молчим. Дружно песенку поют про весну. По асфальту у нас стучат каблучки. Отвечает им догонку капель. Я сегодня увидала весну. На окошке распустилась. Дружно песенку поют про весну. По асфальту у нас стучат каблучки. Отвечает им догонку капель. Я сегодня увидала весну. На окошке распустилась
Бачим свято. Люди, діти, гості наші, знову з нами нас всіх зібрали. І до зали всіх скликала, свято мам подарувала. Ну, а ми весну зустрічаємо і матусеньку вітаємо. І музика весела лине, хай же їй не буде спину. Всіх запрошуємо на свято, час його вже розпочати. Назарчик, дивися туди. Сонечка, голос, Сніжок. Сніжок та Шантітана. Поліція запошне, чого і мав щодо, пішла вишня мене. Ну так, як ти вмієш, а ну. Данюша, давай ще раз. Мам, добре, що ти є. Ніжне. І на сонечко моє. Від? Від твоєї вогнеця, так і хочуть, а листе. Ну, закривай. Мам, дай. Завжди.
і казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво, ялинка. Від мами і літери, і слови, і зроблено разом обнова. І якщо говорити між нами, то все починається з мами. Бодічка зараз розкаже дуже гарний вірш про маму. Виходь, Бодічка. Зупиняйся, тільки голос там мати. Матінка, моя дитина, ти знає цілий світ. Хоча була дитина, хоча мені скільки літ. Наш весной, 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 наш
Thank you.
сонячні промінчики, знайди, допоможи. Ми горобчики, так? Ми горобчики. Ми горобчики, я веселі. Зима. Зима на сонячі. Цвіли. Цвіліться на нас і любить нас. Молодець.
свято наших мам. Це свято бабусь, подивіться, як багато бабусь до нас зібралося, так? А ми для наших бабусь теж вивчили дуже гарні віршики. Зараз вийде Назарчик і голосно і гарно розповість вірші для своєї бабусі. Давай, Назарчик. Тут. Давай. Назарчик. Добрий. І мене бабуся. Дорога. І мати я. Це для тебе. І це не для печовечко. Лана я даю. Ой, які ви молоді. А сумніво, та Діана спочила про бабусю? Так. Діані, іди, Діане. Зараз Діані юбку поправлять, і вона про бабусю розповість. Діана, бабуся? Бабусю нас любить. Велика друга нас. І з добрим бабусю на весело без часу. Ви, Діані, бабусю, на весело. Римочка про бабусю свою віршика вивчила. Дорога. Дорога бабусінька, я тебе люблю і з тобою без часу маю все. Ну, звичайно. Давай, Давірчик, давай. Бабусь рідне. Бабусь рідне, від свята витаю. І? І сіся побажаю. І пісню веселу. І пісню веселу. Все, заспівай. Так, і звичайно, ми вивчили дуже гарну пісню про бабусю. Вставай, Діана. Заспівай пісню про бабусю. Давайте гарно. Назад, вставай, про бабусю, бабуся там. Слухай. Заморився, ну він заморився. Соня. Хто? Маленький діточка, калюкуло стане. Добавити, я знам, це бабуся наша. Для бабусі і моя, дуже внучки. Спасибо.